Прооперовані на серце пацієнти Рівненської центральної міської лікарні взялися за лопати. На пагорбі Слави вони висаджували дерева. Таку акцію організували з метою наголосити на тому, що навіть після перенесення надзвичайно складної операції на серце вони залишаються активними, повними сил та енергії людьми. Сьогодні ми таку акцію присвятили тому, щоб показати, що кожна людина, яка пройшла цей ад свого захворювання, вона може, наприклад, от сьогодні посадити дерево, увіковічнити себе в якихось таких моментах, показати тому, що частинку свого серця може подарувати всім оточуючим людям. Кожного року близько 100 пацієнтів Рівненщини, які хворі на серце, потребують операційного втручання. Багато з них, почувши про вирок, починають боятися того, що стануть тягарем для своєї сім'ї. Тому половина пацієнтів погоджується на операцію, інша ж відмовляється. Кардіохірург Інституту Шалімова Тарас Доманський каже, до кожного хворого він має індивідуальний підхід. Моя задача не вмовити, а просто пояснити, в чому суть операції, чому її треба робити, в цей період, а не пізніше, або навпаки, чому треба зачекати, далі понаблюдати півроку, рік, поспостерігати за і потім виставити покази до операції, і що і пояснити, що може бути, якщо зволікати. Василь Позорок про хворобу дізнався ще у 1999 році, після того, як пережив інфаркт міокарда. Тоді й розпочав процес лікування. Через кілька років чоловіку повідомили про необхідність оперативного втручання. Василь погодився без вагань. Згадує, що реабілітація після операції проходила важко, але чоловік виконував усі вимоги лікарів. Ну, спочатку так було не дуже так, але я керувався тими настановами, які давали лікарі мені і в Києві, і тут Оксана Ростиславівна. Я старався в день, я проходив, а я живу тут у Бабині, то по коліна в снігу по лісі ходив, щоб ходити, мені сказали, що більше ходити. Ну так, щоб нагрузка була така рівномірна. Я проходив у день, скільки там міг. Ну і так потихеньку стало краще. Зараз так нічого. За кілька років на пагорбі Слави буятиме алея із могутніх дубів. Ці дерева символізують силу та довголіття. Таким чином, учасники акції закликали рівнян бути уважними до власного здоров'я. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.